Вітаю глядачів телеканалу «Правда тут». Це проект «Пряма розмова». І сьогодні у студії Володимир Кондратенко, кандидат на посаду голови Бориспільської ОТГ. Вітаю вас. Вітаю вас. І перше, що хотілося б запитати, так, Володимир Кондратенко – це хто? Мені 42 роки. Я маю дві вищі освіти. У мене велика родина. Я маю 4 дітей, красуню дружину Ірину. Маю політичний досвід. Я 9 років був депутатом Бориспільського району. Я живу в Бориспільському районі. Якщо говорити про професійну діяльність і про освіту, розкажіть, будь ласка. Я маю дві вищі освіти. Перша освіта, я закінчив Київський славістичний університет міжнародних відносин. Я спеціаліст міжнародних відносин. Друга освіта – це Національна державна академія при президентові України державного управління. Я спеціаліст державного управління. Маю певний досвід в цьому. Також у 2004 році я започаткував будівельно-інвестиційну кампанію. І вже 15 років я будую якісне житло і для людей. І це дуже великий досвід. Я професійно знаюся на інженерії, на всіх комунікаціях, які прокладаються. Ну, от, власне, чому ви вирішили йти на вибори, так? Що стало тією, можливо, останньою краплею? Чи це все-таки заздалегідь спланований план? Ви знаєте, життя Бориспільщини для мене ніколи не було байдуже. Я 9 років був депутатом, але були певні обставини в моєму житті. Я склав повноваження депутата в 15-му році по сімейним обставинам. Життя пішов мій батько, ще через рік пішов життя мій старший брат. Тому не було часу займатися політикою. Але ж я держав руку на пульсі того, що робиться у нас в районі, в місті. Коли в жовтні були вибори мера, голови ОТГ, я знав особисто Анатолія Федорчука. Ви з ним були в хороших стосунках? Так, я підтримував його і на виборах. Я знав, що у нього є підтримка громади. Він дуже був народним мером, так можна сказати. Він багато зробив для міста. Тому я був спокійний за громаду, вона в надійних руках. Але сталося те, що сталося. І коли я звернув увагу на ті результати виборів в першому турі інших конкурентів, кандидатів, я був шокований. Кількість голосуючих за них, вона була дуже мала. І це мене вразило. Тобто люди, які мають таку низьку довіру до себе, не мають права представляти громаду. Тому це була остання крапля для того, щоб я балотувався зараз. Ну, от, власне, як оцінюєте конкурентів, тому що серед них є і сильні постаті, і відомі, і не побоюсь цього слова, скандально відомі особистості. Ви знаєте, я до них ніяк не відношусь. Оцінку дає громада своїм виборам. У деяких був час для того, щоб вони себе показали як політики, господарники, вибачте. Тому я не бачу там конкуренції. Громаді потрібен новий мер, новий представник влади, який бачить себе як людина, яка може змінювати ситуацію, яка склалася там. Ну, і, власне, про зміни давайте поговоримо. Чи обізнані в проблематиці, так, громади? І що саме, на що саме будете робити акценти, якщо, наприклад, прийдете до влади? Що потрібно виправляти? Ви знаєте, ці нагальні питання, вони сукупно ті ж самі, які були всі ці роки. Електрика, тарифи, благоустрій, безпека, комфорт. Вибачте, у нас пропадає світло в районі. У нас не доремонтовані школи, не утеплені. Діти займаються навіть по три сміни. Є така школа. Діти не можуть взимку дійти до школи, ходять по загальних дорогах, по проїжджій частині. У нас проблема з екологією, з мусором. І
і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато років всі обіцяють це змінити. Але ж на сьогоднішній день ті самі нагальні проблеми, вони нікуди не зникли. Тому я йду туди зробити так, щоб люди побачили, що є люди, які можуть змінювати, наводити лад і робити наше життя комфортним. Знову ж таки, хочу запитати про попередню владу, так? Якщо ви кажете, що все-таки були якісь позитивні зміни, так? Недороблено щось, не вдосконалено. Через що? Тому що не могли чи не хотіли? Ви знаєте, люди, які вже прожили життя, вони, мабуть, і бачили, знаєте, чуть-чуть старими рамками. Я особиста людина, яка дуже багато провела часу за кордоном на змаганнях. Я майстер спорту міжнародного класу. І так сталося, я дуже багато їздив по Європі. Я бачив і великі міста, і маленькі села, і відношення влади до людей, до благоустрою, до молоді, до людей похилого віку. В всіх містах були парки, площадки, фонтани, місця, де могли люди зустрічатися, проводити час, тренінги. Я навіть бачив таку картину, коли молоді люди навчали людей похилого віку використовувати комп'ютер, гаджети оновлювані. І знаєте, у нас така ж сама проблема тут. Нам не вистачає цих місць, не треба видумувати велосипед, це вже є, це європейський рівень. Не повинна будуватися дитяча площадка чи стадіон. Я бачив таку картину, де у дворі поставили забор, поставили ворота, а покриття немає. Там таке враження, що танк проїхав. Я вважаю, це неправильно. Якщо пройтись по місту, у нас є парк, але ж там нема освітлення. У нас є дитячий майданчик, але ж там нема покриття, там діти бавляться водою, калюжами. Тому я вважаю, треба змінити підхід. Треба перестати латати дірки в асфальті, а комплексно підходити до всього. До парків, до комунікацій, до будівництва, до розбудови нашої громади. Переб'ю вас, але будувати щось нове – це набагато більше коштів, ніж, як ви сказали, там латати, ремонтувати. А як всім відомо, в бюджетах в нас ніколи не вистачає цих грошей. Де їх шукати? Треба змінювати відношення до бюджету. Завжди можна знайти кошти в частині, перестати латати постійно. Навчити комунальне підприємство бути відкритими до громади, і громада повинна вирішувати, в якому місці, як це повинно бути. Задача мера не тільки тратити бюджет, але й привлікати інвесторів, створювати робочі місця, створювати умови, а не перепони для того, щоб наповнювати бюджет. Ви були депутатом, так, двох скликань. Чи не вважаєте, що цього досвіду, можливо, там недостатньо для того, аби стати очільником громади? Я маю дуже великий політичний досвід. Ви знаєте, я дуже багато займався спортом. Це мене надихає, дає мені сили, я мотивований. Я також вас запитаю про спорт трішечки пізніше, але поки що за політику, за вашу політичну партію, так, ви сказали, що це удар. Чи не було якихось, можливо, інших пропозицій чи ідей змінити партію? Тому що, як показали місцеві вибори, рейтинги удару в області все-таки низькі. Я в цій партії з моменту її створення. Дуже давно я познайомився з видатним спортсменом Віталієм Володимировичем. Це були і збори, і заходи спортивні. У нас були зустрічі, ми спілкувалися. І після того, як він завершив спортивну професійну кар'єру, він започаткував партію «Удар». І я долучився до цієї партії, я бачив перспективу, я бачив друзів. Знаєте, я все життя займався спортом, він був чесний. А більшість політиків обирають спорт, це, мені здається, прыжки із партії в партію. Ці прыжки є для них спорт. Кожні вибори люди знаходять собі нову партію. Це неправильно. Я ніколи не змінював партії, в мене не було такого бажання. В мене, як у людини, є свої принципи. Я їм не зраджую. Все, що я роблю в чесній боротьбі.
Тому якщо люди обирають інші партії для того, щоб себе рекламувати, піаритися, це не для мене. Ну і ви говорили за спорт, не можу не запитати, так, чим особисто ви займалися, яким спортом? Я майстер спорту міжнародного класу з автомобільного спорту. Знову ж таки, чи існує проблема з розвитком спорту на Бориспільщині і наскільки важливо розвивати його саме серед дітей, молоді? І мій обов'язок, і моє завдання на посаді – створити умови для молоді Бориспільщини, щоб вони мали місце для реалізації свого потенціалу спортивного, творчого, будь-якого, щоб вони залишались в районі, в місті. Як плануєте мотивувати молодь саме залишатися, так, в громаді? Тому що є проблема, коли вони на роботу, на відпочинок їдуть там, як мінімум в Києві, як максимум зовсім інші міста України. Що потрібно робити, аби все-таки вони залишалися, жили, працювали і були в громаді? У нас є талановиті діти, зірочки, які потребують допомоги. Я хочу започаткувати програму, де ми будемо з бюджету фінансувати повний цикл навчання. Але ж при умові, якщо ми фінансуємо і ви навчаєтесь там 5-6-7 років, підвищуєте кваліфікацію, стільки ж років, ви повинні повернутися і працювати на громаду. Повірте, нам потрібні вчителі, нам потрібні лікарі, юристи, гуманітарії, спортсмени, тренери. Всі ті люди, які складають основну частину нашої громади, за яку ми повинні боротися і допомагати. І якщо згадати про більш старше покоління, так, чи будуть існувати якісь програми для них, які ви будете реалізовувати, прийшовши на посаду? Це дуже велика проблема. Наші люди похилого віку потребують особливої допомоги. Вони зараз в відчаї від того, які рахунки вони отримують від опалення, газу, води і тому подібне. Я буду робити все це для того, щоб покращити життя цих людей. У них навіть немає місць, де вони могли б зустрічатися, проводити час. Зараз вся країна говорить про діджиталізацію. Це якби повинна бути допомога для людей похилого віку, але ж велика частина цих людей навіть не знають, як користуватися цими гаджетами. Це також частина моєї програми. Тобто це буде якесь навчання, чи якісь майстер-класи, звичайно, чи освітні центри, я не знаю. І як це буде виглядати? Ви знаєте, я це бачу, якщо це зима, повинні бути приміщення, де будуть збиратися ці люди, будуть спеціально обучені менеджери, які будуть навчати людей. Потім я хочу започаткувати такі, знаєте, платформи, де люди похилого віку будуть зустрічатися, вони будуть спілкуватися, це буде розвантажувати їх психологічно. Поговоримо про передвиборчу кампанію. Так, вона була досить короткою. Чи вдалося реалізувати все задумане? І якщо ні, то чому? Згоден, це експрес-кампанія. Але, знаєте, якщо ти маєш чітку програму, чіткі ідеї, у тебе є бажання займатися, цього часу достатньо. Ви виходили на вулиці, ви спілкувалися з людьми, так? Як реагують, що кажуть люди? У нас було дуже багато зустрічей. Мене вразила ця зневіра у владу, у старих політиків. Для мене, як для людини, дуже важливо було донести свої ідеї, своє бачення. І коли люди знайомляться зі мною, в них появляється, знаєте, довіра. І я не хочу знехтувати цією довірою і зробити все для того, щоб це справа честі, знаєте, довести до людей, що є люди, які здатні щось змінювати, перетворювати нашу громаду на комфортну, безпечну, привабливу для інвестицій. До речі, останні вибори, так, які були у жовтні, різні там експерти, в тому числі там політехнологи, казали, що це найбрудніші вибори, які були. Чи не вважаєте нинішню, так, передвиборчу цю кампанію, ну, якоюсь такою не зовсім чесною, чи не зіштовхувалися з елементами якогось там чорного піару проти вас від конкурентів? Ви знаєте, я не звертаю уваги, нехай боїться той,
кому треба боятися. Мені боятися нема чого. За моєю спиною не стоять олігархи. Я ніколи не займався корупцією, я не був при владі. І приховувати мені нема що. Але ж це предвиборча кампанія, люди, які мають, мабуть, низькі рейтинги, які дуже часто змінюють партії, відчувають свою слабкість, вони починають використовувати грязні технології. Я не звертаю уваги, я прямо йду по життю. Сім'я вас підтримує? Чи все-таки переживає, коли такі різні закиди є, якісь там фейкові новини, якийсь там бруд? Можливо, жінка казала, не йди на ці вибори, не балотуйся, займайся бізнесом краще. У нас сьогодні особливий день, так совпало, 25 років, ми будемо сьогодні ввечері святкувати з дружиною. Ми познайомились на старий Новий рік. І знаєте, за 25 років було все. Знаєте, гладко ні в кого не буває, але ж ми маємо 4 дітей, у нас щаслива родина. Я відчуваю їхню підтримку. На яку явку очікуєте, так, вже 17 січня? Тому що треба враховувати, все-таки коронавірус, деякі люди не підуть, тому що бояться, аби не підчепити його. І, в принципі, деякі люди не ходять на вибори, бо вони ніколи на них не ходять. Так, дана ситуація дуже тяжка. В зв'язку з пандемією люди бояться навіть вийти на вулицю. Тому, звичайно, явка буде невисока. Ті зустрічі, які я провів, говорять про те, що коли спілкуєш з людьми, ти даєш надію на те, що є здатні люди на зміни, вони все ж таки, незважаючи на пандемію, йдуть і будуть голосувати. Треба використовувати маски, рукавички, антисептики, дотримуватися дистанції, і все буде гаразд. Ну і давайте уявімо з вами, що зараз вас чує і бачить абсолютно кожен мешканець громади. Що хотіли б йому сказати? Ми з вами повинні вирішити, чи будемо ми ще чекати 5 років бездіяльність влади, корупцію, чи ми хочемо, щоб нас почули. 17 січня ми маємо 3 варіанти. Перший варіант – це знехтувати виборами і залишитися вдома. Другий варіант – це повірити балачкам старих політиків. А третій варіант – це обрати розумом, а не емоціями. Обрати людей, які здатні на зміни, які бачать нашу Бориспільщину перспективною, комфортною, привабливою для інвестицій, для життя, безпечну нашу Бориспільщину. Дякую вам за цю розмову і за те, що завітали до нас у студію. Нашим глядачам нагадаю, з нами був Володимир Кондратенко, кандидат на посаду голови Бориспільської ОТГ. Я ж з вами прощаюся, це був проект «Пряма розмова» на телеканалі «Правда тут». Нехай щастить!